звільнення міста, і я вдячний усім, хто згадував, як херсонці протистояли окупанту, як чекали на повернення українського прапору, як зустрічали наших воїнів. Я дякую усім, хто сьогодні вшанував пам'ять тих, хто віддав своє життя, щоб Херсон, як і вся наша держава, були вільними. Дуже важливо пам'ятати, хто і як боровся заради України, хто і як рятував життя людей і нашої держави. Звичайно, наші сили безпеки, оборони дадуть відповідь російській армії на удари по Херсону і селам Херсонщини, так як це завжди відбувається. Цей тиждень показав, що і у Чорному морі, і на території Криму, і будь-де ще ми дістанемо окупанта. Продовжуємо евакуацію громадян України з сектору Гази. Буквально весь день триває ця робота. Майже щогодини змінюється кількість тих, кого вдалося врятувати. Вже 214 наших людей. Також допомагаємо громадянам Молдови. Очікуємо, що це число зросте. Я дякую УГУР, МЗС, посольствам України в регіоні, також усім тим, хто допомагає нам з цією роботою.